ми зреагували на повідомлення численні у соціальних мережах, і, звісно, були повідомлення на наше управління. Вчора було складено акт, заактовано стан і відправлено на Міністерство культури. Також вчора було повідомлення обласне управління ДАБІ і обласне управління з питань охорони культурної спадщини. Сьогодні о 12-й годині була створена комісія, і на цій комісії присутні були зазначені департаменти, крім того, були також представники міського ДАБІ. Всі ми були складені сумісний акт про вчинення правопорушення. І надано необхідні приписи для того, щоб все це було усунено. Як ви знаєте, це пам'ятка національного значення, і напряму вона підпорядковується саме Міністерству культури в обличчі обласного управління. На жаль, міські повноваження, тобто повноваження міських органів, закінчуються саме на цьому. Але, як ви знаєте, вже, я думаю, що вже майже всі побачили підрядник, який там проводив роботи, він розібрав цю надбудову. Але це все ж таки є певне порушення, і ми будемо продовжувати контролювати цю справу і дізнаємось, яким чином буде реагувати саме обласне управління і Міністерство культури. У нас заборонена надбудова на будівлях, пам'ятках без певної документації, затвердженої безпосередньо Мінкультом, якщо це пам'ятка національного значення, якщо це пам'ятка місцевого значення, то за дозволом обласного управління. Знов таки кажу, у нас в місті немає таких повноважень, на жаль, ми не можемо приймати участь у затвердженні таких рішень, тому справа по остаточне рішення за підтвердженням таких проєктів, вони надаються саме, затверджені саме за областю і за Міністерством культури. На територію дуже довго не могли потрапити спеціалісти сьогодні на територію самого будівництва, але все ж таки, зрештою, це вдалося. Крім того, якщо ви пригадуєте, з цим об'єктом був також пов'язаний попередній дуже невеличкий епізод, коли було розібрано частину віконного отвору, але за приписом було відновлено той віконний отвір в повному обсязі за тією ж самою схемою технічною, як і інші отвори.